Дорога смерті чи дорога життя? Ось цей міст – єдина ланка, котра з'єднує Путилу райцентр із Чернівецькою областю. Міст збудований як тимчасова конструкція, втім стоїть уже 8 років. Щоразу, коли на конструкцію виїжджає автобус із пасажирами або вантажівка з деревиною, конструкція добряче просідає. Горян, аби запобігти біді, звернулися на гарячу лінію народного контролю. Опора ходить. Це може прекрасний час зробити. Зараз їдуть фури, 50-тонні машини, їдуть люди, їде перевозка людей. Не дай Боже, кожен день він є під страхом, це є під страхом того, що може завалитися міст. Ви особисто бачили, я думаю, як проїжджають машини. При обмеженні руху моста 5 тонн. На нашу думку і на мою думку, це знак ставиться для того, що якщо станеться якась аварія, буде винуватий шофер. Влада не хоче, чи не чує, чи не бачить. Оце і проблеми, що сьогодні робиться. Я не знаю, чому. Спирають на кошти. Нема що на кошти спирати. Треба організовувати толоков, зібрати людей. Є у нас лісгоспи потужні, які мають мільйони прибутків, залучати їх. Це ж вони все перевозять деревину сюди таку важковозами такими. Влада нічого не контролює, на сьогоднішній день грамотно, що контролюють пілорами вивізка лісу. Що ніхто нічого не робить, ти прийдеш, наобіцяє, ціле поїхали. Прийдеш, наобіцяє, ціле поїхали. Ніхто нічого не рішає. У 2008 році у Путильському районі повінь забрала кілометри доріг та мости. Відбудову так і не завершили. Потрібно добудувати ось цей капітальний міст, а це понад 100 мільйонів гривень. Щоб це питання було рішено чим скоріше. Не за рік, як передні виступаючі, чим скоріше, тому що кожен день дороги, ви розумієте, що робиться. Ми не хочемо, щоб сталася тут смерть. Ми не хочемо тут нещасного випадку, щоб потім плакали батьки, мами і так далі. Ми цього не хочемо. Народному контролі у службі автомобільних доріг пояснили, щороку пишуть наверх та наголошують, цей об'єкт першочерговий. Без цих мостів взагалі сполучення з Путильським районом може бути відсутнє. Але, на жаль, кошти не виділяються. Обласна адміністрація бачить кілька шляхів вирішення проблеми, одна з яких – взяти гроші із митниці. Це перевиконання сьогодні надходжень до бюджету Чернівецькою митницею. Оскільки таке питання сьогодні виноситься з урядом на розгляд кабінету, на розгляд Верховної Ради про акумулювання 50% перевиконання якраз безпосередньо на дороги і мости. По Чернівецькій області це сума, яка достатня для того, щоб завершити будівництво. Владники обіцяють і надалі переконувати всіх, що важливішої справи зараз бути не може, і міст слід негайно добудувати. Народний контроль разом із активістами не полишатимуть цієї проблеми надалі і добиватимуться вирішення ситуації. Анатолій Ніквірак, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.